Бо якби хотіли лише створити видимість процесу, там не було б настільки детальної інформації. Ми там бачимо почерк, ми там бачимо особисті підписи, ми там бачимо дати. Слідчий має провести експертизу, призначити, графологічно встановити ідентичність підпису, потім перейти по датам і рухатись далі, розвиваючи справу. Тому що бази для розслідування достатньо і початку кримінального провадження. Тепер з приводу політичної відповідальності, або як ви це називаєте, за несплату податків. Ні, ребята, те, що я тут бачу, це кримінальна відповідальність. Тому що цифра в 2 мільярди доларів, в 2 мільярди. Я ж думаю, ніхто не вірить, що меценати з партії регіонів з власного кармана дістали ці 2 мільярди і вирішили їх потратити на потреби власної партії. Ні, ці гроші були вкрадені. Вкрадені в українського бюджету, вкрадені в українських громадян. А це означає, що за цим документом стоять організатори, виконавці, розподільники, отримувачі, злочинне угрупування. І завдання сьогодні українських правоохоронних органів, маючи такі прямі докази, розслідувати, це їх справа честі. Справа честі. А допомогти їм, думаю, я можу, я думаю, що має публічність цього процесу. І тут я повністю підтримую нашого колегу народного депутата Лещенка за те, що він оприлюднив матеріали. І я буду вимагати з нашими колегами, щоб ці матеріали, які є в справі, були оприлюднені, бо це є гарантією того, що справа буде розслідувана і доведена до кінця. Дякую.